17 на годиннику на телеканалі «Миколаїв». Денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. І розпочинаємо наш випуск з наступної інформації. З Ріо-де-Жанейро надійшла приємна звістка. Миколаївська шаблістка Ольга Харлан стала бронзовою призеркою літніх Олімпійських ігор. У двобої за третє місце вона перемогла француженку Манон Брюне з рахунком 15-10. Золото і срібло в цій дисципліні отримали росіянки Яна Єгорян і Софія Велика. Колекція спортивних досягнень Ольги Харлан чимала. Командне золото у 2008 році в Пекіні. Бронза в особистій першості в Лондоні у 2012-му. Як результат, друге місце в світовому рейтингу. Для української олімпійської збірної бронза Ольги Харлан стала другою нагородою в Ріо-де-Жанейро. У понеділок срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки здобув Сергій Куліш. І далі про перемогу. Щоправда, на зовсім іншому рівні. В Новобузькому районі місцеві активісти перекрили трасу Н-11 для автівок багатотонників та все ж таки змусили власників фур вивантажити зайве на місцевому елеваторі. Цього понеділка місцеві жителі помітили, що трасою Н-11 їде колона з 6 багатотонників зернової компанії «Прометей». Автотранспорт рухався через одне з сіл Новобузького району, порушуючи температурний режим. В той час температура повітря перевищувала 30 градусів за Цельсієм. Це стало останньою краплею. Люди перекрили шлях колоні та викликали очільника району і представників поліції зафіксувати факт правопорушення. Такий час піки, вони, нехтуючи всі правила дорожнього руху, проїхали на в'їзді, новобухли, їх зупинили і далі не даємо їм проїхати. Перегружені фури, рухаючись розпеченим покриттям, залишають на трасі сліди від шин глибиною до 10 сантиметрів, таким чином руйнуючи і без того зновічену дорогу. На вимоги правоохоронців надати документи виявилось, що водіїв товаротранспортних накладних немає. І на запитання щодо повної ваги автотранспорту відповіді також ніхто не дав. Зараз дзвонимо представникам їхньої фірми і треба їм одне, що вони їх перегрузили. Ці автомобілі до норми, до 40 тонн повна маса автомобіля. Тому що ми сказали, якщо ви вважаєте, що у вас 40 тонн повна маса, будь ласка, в нас є двоє вагів у наших підприємців, поїдемо, ми перевіримо. Якщо ми не праві, ми повибачаємося, їх відпустимо. Вони відмовляються. Якщо відмовляються, тому все зрозуміло. Після переговорів з власниками вантажу, що тривали аж до вечора, всю колону направили на розвантаження на місцевий елеватор. Боремося за перегрузи і сьогоднішнього дня не одна машина, будемо старатися, щоб через Новий Буг, свише, общої маси свише 40 тонн, не проїжджала і не ламали дороги, тому що дороги ніхто не ремонтує. Зараз люди розійшлись та пообіцяли перевізникам, що й надалі будуть зупиняти фури та розвантажувати їх. Нагадаємо, навесні цього року жителі Новобужжя вже втретє прикривали трасу Н-11. Люди просили владу почати ремонт дороги, адже її покриття знаходиться у жахливому стані. Та обіцянки і підписаний меморандум так і залишилися тільки на папері. Держава обіцяла, тільки те, що обіцяла, денег знову немає, і коли вони будуть, а їздити вже нема по чому. Машини гружені реально більше 40 тонн, тільки груза, не говоря про... Поки терплять, ну недолго. Скоро дорога H11 буде знову перекрита. Катерина Лисюк, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Конфлікт в центрі Миколаєва. Мешканці будинку по вулиці Потьомкінській занепокоєні зведенням новобудови поблизу їхнього житла. Про перемови з перчинкою між забудовником та обуреними мешканцями більше знають наші кореспонденти. Проблемна ділянка по вулиці Потьомкінській знову про себе нагадала. На цей раз громадський резонанс викликали підготовчі роботи до зведення п'ятиповерхової новобудівлі. Мешканці із сусіднього будинку стверджують, що їх помешкання, якому біля 200 років, не витримає будівельних робіт на такій близькій відстані. Також вони стверджують, що в забудовника не все гаразд з документами на придбану землю. Гаски сьогодні були, ми були в Мороза в кадастрові. Ми розмовляли з головним архітектором лично сьогодні утром. Сінкевич, Гайдаржи і головний этот самий архітектор з нами розмовляли. Ніяких документів, нічого вони ще не отримали. Вони працюють по старим документам, які покупали разом з землею. Нічого тут ще не вирішалося. Ніякої ні документи на будівництво, нічого вони не утверджували, ніде не підписували. Представники забудовника мають зовсім іншу точку зору. Ситуація банальна, як в підприємстві застройщика приобрело землю, почало процедуру согласування всіх документацій. На сьогоднішній момент було отримано розрішаючі документи на підготовчі роботи, а іменно установка площадки для будівництва, тобто встановлення ограждаючих сооружень. І на стані согласування знаходяться всі інші документи, вплоть до отримання декларації на початок будівництва.
Також на спірне питання відреагувала і архітектурно-будівельна інспекція. На теперішній момент у нас в інспекції зареєстровано обращення жильців дому від 28 числа 7 місяця і від 3 числа 8 місяця. Зараз проводиться перевірка, по результатам перевірки будуть зроблені виводи. Якщо буде основання для відміни розрішення на підготовлені роботи, це буде зроблено. Перевірка триватиме тиждень. Також для початку безпосередньо самого будівництва необхідно отримати ще пакет документів та узгоджень. На сьогоднішній день ми заключили договор з експертною фірмою, яка обслідування зробить повністю всіх ваших квартир, видасть заключення. На основі цього заключення зробиться проєкт, яким образом все це буде робитися. Потім проєкт вам предоставиться, він, звісно, пройде через всі інстанції, вам покажеться і буде виконуватися все згідно проєкту. Щодо збереження довколишніх будівель, забудовник має своє рішення. Адже планують звести 5-поверховий житловий будинок з дворівневою підземною парковкою. Перед початком виконання земляних робіт буде виконана повністю шпунтова стіна, яка підохоронить ці постройки, цей дом і рядом всі ближайші будинки. Не буде ніяких подвижок ґрунту, котлован буде викопаний 4 метри, але, я кажу, благодаря стіні ніяких подвижок у нас не буде. Наразі у рамках підготовчих робіт до будівельного майданчика підвели електрокомунікації та зачистили територію. В цілому будівництво планують закінчити за 1,5 роки після його початку. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом Миколаївську ТЕЦ виставляють на продаж. Про це повідомили в прес-службі Фонду держмайна України. Фонд держмайна готує продаж пакетів акцій 9 компаній паливно-енергетичного комплексу – 7 «Обленерго» і 2 ТЕЦ. Серед них і Миколаївська теплоенергоцентраль. Як повідомляється на сайті ФДМУ, на продаж буде виставлено 99,9% акцій підприємства. Акції теплоцентрали будуть продаватися на умовах відкритого конкурсу за принципом аукціону. Нагадаємо, що в травні міська влада була занепокоєна діяльністю Миколаївської ТЕЦ, а ще раніше – махінаціями керівництва компанії зацікавлено. 25 років тому у серпні був запущений у роботу перший веб-сайт. Його автором був Тім Бернерс-Лі. Публічний запуск відбувся 23 серпня. Сьогодні ж інтернетом користуються майже усі. Якщо ви багато часу проводите в мережі, то повноцінний захист вам просто необхідний. В інтернеті присутні багато різних видів шахрайства, вірусів та інших небезпек. Як мінімально захистити свій комп'ютер від вірусів та небажаних сайтів – дивіться у наступному матеріалі. Існує багато видів кіберзлочинців, які можуть намагатися отримати доступ до вашої інформації. Пароль електронної пошти, банківські реквізити чи номер соціального страхування. Для цього на комп'ютер встановлюють зловмисне програмне забезпечення. Інколи шахраї намагаються зламати ваш облюковий запис або оманливим шляхом змушують надати секретну інформацію. Після цього злочинці можуть обкрадати жертву, видавати себе за неї або навіть продавати чужі дані на торгах. Як убезпечити себе від подібних випадків, за цим питанням ми звернулись до фахівців. Пароль в любом случае нужно себя приучать не использовать какие-то стандартные слова из словаря и ни в коем случае не дату своего рождения там или еще какие-то цифры, которые будут очевидными тем людям, которые вас хоть чуть-чуть знают. И самый на данный момент надежный способ – это двойная аутентификация. То есть вы вводите логин и пароль, вас никуда еще сервер не пускает, он вам просто на зареєстрований вами же номер телефона присилаєте смс-ку. Паролі – це перша лінія захисту від кіберзлочинців. Тому потрібно створювати надійні паролі. Часто їх зміна на персональних комп'ютерах не гарантує захист від хакерів, а навпаки робить їх більш уразливими. На думку експертів, чим частіше користувач змінює паролі, тим більше наражає на небезпеку свій профіль або пошту. Фахівці рекомендують робити пароль довгим, використовувати щонайменше 8 символів з використанням великих і маленьких літер, а також додаткових знаків пунктуації і цифр. Ідеальний пароль повинен містити усі типи символів. З кожним роком всесвітня павутина поповнюється користувачами, серед яких діти та підлітки становлять абсолютну більшість. В інтерактивному світі діти можуть бути такі самі беззахисні, як і в реальному. Тому потрібно забезпечувати їх захист у мережі інтернет.
Частично нам помогают в этом соцсети, они запрещают регистрировать пользователя с датой рождения там, меньше, чем, скажем, на данный момент человеку полных 16 лет. Но если дети там входят, а дети это, как правило, входят, регистрируясь как там, ну, с какой-то датой рождения, 1905 год, и в этом случае уже помогает установка на компьютер, с которого этот ребенок пользуется, какой-то программы, которая фильтрует интернет-содержимое и позволяет или не позволяет там, на определенные адреса заходить. Бережіть себе та своїх дітей від небезпеки у віртуальному просторі. Віолетта Рутюнян, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І у Китаї відбувся незвичайний флешмоб, що потрапив до книги рекордів Гіннеса. Танцювали одночасно понад 1000 роботів. В рамках азійського Октоберфесту, який щоліта відбувається в китайській провінції Шендунь, і було представлено цей танець. Після підготовки роботи затанцювали синхронно. Керували ними з допомогою спеціальної програми для мобільного телефону. Представники книги рекордів Гіннесу зафіксували рекорд. Попереднє досягнення – синхронний танець 540 механічних пристроїв. Цього разу рекорд перекрили майже вдвічі. На танцполі опинилось 1007 роботів висотою понад 43 см. Що ж, на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших різних подіях. І більше новин ви дізнаєтесь вже о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Тоді і побачимось. Хай щастить!